Про непросту економічну ситуацію, інфляцію 20%, ну і зрештою про інші виклики економіки. Адже ми бачимо, що відбувається на полицях в магазині. Про це не тільки, бо нам із вами краще розбиратися в економічних питаннях. Маємо нагоду у скайп-зв'язку розповісти з експертом, кандидатом економічних наук Олександром Хмелевським. Він з нами на скайп-зв'язку. Пан Олександр, слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, от я одразу розпочну із події сьогоднішнього дня. Усі знають, хто такий Лавров. От він сьогодні заявив про те, що порти розблокують лише за однієї умови, якщо розмінують акваторію Чорного моря, що стосується берегової лінії території України. І тоді зможуть пустити наші судна туди, куди вони можуть виїхати, до Середземного моря і далі. І ось ця новина мене дуже зачепила, оскільки ми всі розуміємо, наскільки страждає наша економіка від того, що заблоковані порти в акваторії Чорного моря. Як ви дивитеся на те, що ми сьогодні не можемо поставляти ні металопрокату, ні фактично на нашого зерна, нічого з того, що виготовляла Україна, за що мала гроші? Звісно, ситуація є вкрай поганою, тому що порядка 80% нашого експорту йшло саме через морські порти. Зараз вони заблоковані, і це дуже негативно впливає на стан нашої економіки. Дуже скоротилися надходження валютних резервів, а оскільки нам треба купувати стратегічні ресурси, скажімо, теж пальне, там, газ, зброю, амуніцію і так далі, то у нас створюється постійний дефіцит платіжного балансу. І ми бачимо, що Національний банк змушений продавати свої валютні резерви, що вже призвело до певного їх скорочення. Тому розблокування, відновлення експорту, звичайно, є важливим завданням, але через Європу ми маємо певні логістичні проблеми, тому що та ж залізниця не може перевозити обсяги в такій кількості, які нам потрібні. Мова йде не лише про нашу залізницю, але й про європейську. Тобто їхні сполучення також до цього не готові. Тим не менше, я не очікую якихось сувів в розблокуванні портів. Росія робить цинічні заяви, а звісно, вони не збираються цього робити, просто придумують кожен раз якісь відмовки. І таким чином давлять нас економічно ще. Ви знаєте, ось, пан Олександр, коли я називала про зерно, про металопрокат, про наші елеварні заводи, так, які стоять, ось ви як економіст, скажіть, а скільки це від нашого бюджету і надходжень грошей величезний шмат? От умовно, скільки це ми втратили? От ви сказали про 80%, ось зараз говорять, 45% економіки стоїть, але якщо так сказати, то це орієнтовно 50% надходжень? Ні, звичайно, що стосується валютних надходжень, то да, це десь около 50%. Якщо ми говоримо про бюджетні, то це є менше, але це десь приблизно третина бюджетних надходжень України. Ви сказали про такий, ну, фактично, рейковий момент постачання нашого зерна. І ви знаєте, коли в нас посівна кампанія розпочалася, ми засіяли дуже багато зерна. Ось, як ви думаєте, з економічної точки зору, а чи буде нам його куди збувати? Тому що в наших елеваторах, ось навіть говорячи про Волинь, у нас ще є зерно, так? Якщо ми зберемо його ще більше. Фактично, територія України буде заповнена своїм хлібом, але ми його не зможемо продати. Тобто, фактично, під загрозою стоїть ось, власне, заробіток майбутнього врожаю. Я правильно розумію? Так, все вірно. Річ в тім, що наші елеватори в цілому по Україні заповнені. Ще зерном минулого врожаю. Ми його зараз ніяк не можемо вивезти. А це є крайня необхідна умова, тому що для того, щоб було куди складати зерно нового врожаю, ми повинні бути вільні елеватори. На жаль, цього немає. І тому, в дійсності, нам виникне проблема при збиранні врожаю, що нам його просто не буде куди складати. І це призведе до того, що може загинути значна частина врожаю.
Якщо подивитися глобально, то, мабуть, ви зв'язуєте ці моменти із кризою в Європі. Правильно? Я знаю, що був ось момент цього тижня, коли вкрадене українське зерно поїхало до Єгипту, але його там відмовилися купувати, адже Єгипет завжди купував зерно у нас. Тобто це ж може бути такою глобальною економічною кризою в плані здорожчання продуктів у світі. Ну, звичайно. Тобто те, що Україна не може відвантажити своє зерно, це призвело вже до зростання цін на світових ринках. Ціни на пшеницю, зокрема, досягали 1200 доларів за тонну. І очікується голод, особливо в країнах Африки, Азії. Тому і, власне кажучи, теж Росія використовує цей момент, вона намагається тиснути на весь світ, що, мовляв, от, ви вимагаєте від України та прийняти наші умови, інакше ви будете вмирати від голоду. Тобто відбувається отакий от шантаж і тиск постійний. Ви знаєте, окрім того, що ось проблема є із зерном, коли ми бачимо, яка ситуація із окупацією Херсонської області, так, взагалі ось більша частина України зможе не отримати того ж самого простого кетчупу. Правильно, я так собі розумію? Так. Багато продуктів. Як ви дивитеся на це? Про здорожчання товарів, які ми отримували всередині країни, з тої ж самої території, яка нині окупована? Що може поповсти в ціні? Ну, я вам скажу наступне, що, в принципі, Україна навіть без окупованих територій здатна забезпечити себе основними необхідними продуктами харчування, в тому числі і харчової промисловості. Тобто без кетчупа ми не залишимось, просто це буде кетчуп там Торчин, Верес, там інших виробників, які працюють, вони збільшать якби свою частку на ринку. Звісно, відбувається зростання цін, але ця тенденція обумовлена війною загалом і важким становищем української економіки, тому що у нас приблизно третина бюджету ми зараз покриваємо за рахунок емісії Національного банку. Ну, іншого виходу у нас просто немає в цій ситуації. Звісно, збільшення грошової маси, воно тисне. Так, також зростають ціни на енергоносії, пальне і так далі. Це є така тенденція на світових ринках теж. Нафта дуже дорога. Це теж пов'язано з війною, з запровадженням певних санкцій проти Росії і так далі. Тому, на жаль, інфляція буде тривати і ціни на наших магазинах будуть зростати. Ви знаєте, я так собі просто уявляю, що ми фактично стали отримувати набагато менше, але витрачати з цією меншою сумою значно більше. Ось ця інфляція уже в 20%, чи ще десь ми до неї наближаємося, до 20%? Та ні, ті люди, які ходять регулярно по магазинам, вони бачать, що ціни вже зросли набагато більше, навіть ніж 20%, залежить від різних груп товарів. Але, скажімо, це може бути і 30% і так далі, в залежності від виду продукції. Прогноз поки що до кінця року 20%. Тобто подивимося, як це буде відбуватися, але цілком ймовірно, що він буде значно перевищений. Я просто запитаю такими словами простими наших звичайних пересічних українців. А чи варто запасатися продуктами, поки вони ще на ті умовно 10% не виросли? Адже ми розуміємо, так, що буде далі. У нас вже пальне по ціні євро 90, 2 євро, те, що сьогодні за кордоном. В умовах війни доцільно запасатися продуктами харчування, тривалого зберігання. В будь-якому разі, тому що ми не знаємо, як будуть розгортатися події і які продукти можуть опинитися в дефіциті. Тут навіть мова йде не лише про ціну, а їх наявність. Тому запаси треба робити, звичайно, це без всяких питань.
Ось навіть, ви знаєте, запитаю банально про сіль. Хто знав, що буде така ситуація? Чи це можна було передбачити про ситуацію із сіллю? Уже говорять, що її завезуть із Румунії, тому що Дрогобицький соливарний завод не зможе потягнути виготовлення солі стільки, скільки ми її потребуємо. Але ось, чи могли ми передбачити і в уряді, зокрема, про такі стратегічні запаси солі, щоб її вистачило всім, щоб її сьогодні не завозити? Як ви дивитесь на це? Передбачити, звичайно, було можна, але ну, знову таки, все передбачити дуже непросто. У нас влада не дуже передбачала і початок війни, тому ми до неї виявилися не готові. І в тому числі для матеріального забезпечення, забезпечення продуктами, забезпечення пальним і так далі. Що стосується солі, то так. Зараз збільшується завезення з європейських країн солі, тому я гадаю, що без солі ми не залишимось. Інше питання, що вона буде значно дорожча, ніж була. Та ж сама ситуація стосується і гречки, знову ж таки. І тепер вже є навіть обмеження продажу солі і інших, наприклад, товарів, як то цукор, в одні руки. Але ось все ж таки, якщо ось так глобально подивитися на ситуацію з пальним, от зараз я про цей момент буду питати, він у нас частково у виготовленні будь-якого продукту ну, займає відсотків 20. Це енергоносій, правильно? На чому його зготувати і потім завести. Що тут із кризою? Як довго вона може протриматися? Адже я розумію, що заповнити так швидко і навести цього пального вдасться, нам говорили до кінця травня, маємо вже червень. Звісно, в цьому є дуже велика проблема. У нас основний виробник бензину був Кременчуцький нафтопереробний завод, який був зруйнований обстрілами. Що стосується дизельного пального, ну також бензину та інших, то основними постачальниками була Росія і Білорусь, звідки вже зараз постачання нема. І газу, до речі, теж. Так, так. Угу. Доводиться завозити пальне з Європи, а це вищі ціни і більш складна логістика. Тому я не очікую, що проблема з пальним вдасться вирішити принаймні до осені. Також треба розуміти, що Європа зараз прагне запровадити ембарго на торгівлю нафтою з Росією. І Росія була основним постачальником Європи нафтою, нафтопродуктами. Тобто Європі доведеться зараз переорієнтуватися на інших постачальників. Ну і відповідно і ми будемо вже якби отримувати нафтопродукти з Європи, вже які завезли там з третіх країн, і відповідно їхня ціна теж суттєво зросте. Так що нам варто очікувати подальшого зростання цін на пальне і те, що дефіцит буде зберігатися ще певний період. Тобто я так собі уявляю, що це, що ми маємо по 58, тобто це ще квіточки. Воно може доростати і вище. Так. Ціна на пальне буде залежати від курсу долара та євро, який є нині в Україні? Ну, звісно, тому що це імпортні продукти. І чим буде більше девальвувати гривна, тим буде більше зростати пальне. Ви знаєте, я якраз от про курс долара ми будемо говорити далі. Ви знаєте про це обмеження Національного банку для встановлення банками курсу на готівковому ринку. Тобто, фактично, долар відпустили, так би мовити, вільне плавання. Він сьогодні там 36, можна знайти там 34 з копійками, як де. От з приводу цього, на одному із сайтів є ваш матеріал, який був написаний до війни, ви провокували навіть і 50 гривень за долар. Ну, це десь ще був фактично початок лютого. Як ви думаєте, що буде з ним в реальності? Чи воно залишиться приблизно на такому ж рівні? Ну, ситуація іде яка. А Національний банк фактично зупинив валютний ринок з самого початку війни і заморозив курс долара. А він для безготівкових операцій залишається на рівні 29-25. І фактично банки купують у експортерів валюту по такому курсу, а продавати вони можуть імпортерам плюс 1% лише від цього курсу. Це загалом сприяло стабілізації валютного курсу. Також був запроваджений інший
цілий перелік різних валютних обмежень, які обмежили відтік валюти з України, різні інвестиційні операції і так далі. Були заборони і на готівкову валюту. Спочатку банкам взагалі забороняли її продавати, потім існувало обмеження по курсу плюс 10% від офіційного. Тим не менше, 17 травня Нацбанк зняв ці обмеження, і ми бачимо, що це призвело до зростання курсу долара. Зараз Нацбанк, на жаль, пропонує відпустити і безготівковий курс. І це, звичайно, призведе до подальшої девальвації. Якщо ми знімаємо валютні обмеження, то гривня буде падати, і падати дуже сильно. І курс 50, про який казав, це може бути ще квіточки. Згадаємо 2014 рік, коли девальвація гривні була в 3 рази, і тоді ситуація була набагато краща, ніж зараз, і економічна. І ми тоді, наші втрати були набагато менше, ніж зараз. Тому, на жаль, єдиним засобом в нашій ситуації було введення досить жорстких обмежень Національного банку. І я би рекомендував би те ж саме зараз зробити з готівкою і знову таки повернути той готівковий курс, відновити обмеження по ньому. Інакше є простір для різних схем по продажу експортної виручки через готівку. Звичайно, там перед підприємством стоїть питання продавати по 29-25 чи, наприклад, по 35. Це є уже суттєва різниця, яка дозволяє вибудовувати різні схеми. І вони, звичайно, зараз вибудовуються. І мій прогноз, що знявши обмеження по готівковому курсу, Нацбанк зараз зіштовхнеться з серйозними проблемами по забезпеченню імпортерів валютою. Ми і так вже спостерігали падіння валютних резервів, те, що Нацбанк там з початку року чистий продаж валюти, у нього порядка 7 мільярдів доларів зараз становить. Це досить суттєво, і ця тенденція зараз може тільки збільшити. Ну, ось такий момент, можу запитати, от якраз про ось цей момент, коли відпустили ось цей долар по ціні 35-34, був так званий валютний туризм. Він стосувався, зокрема, і тих, хто їздив, в нас тут близько польський кордон, так називали людей, які нібито їхали в Польщу за продуктами. Але ж насправді, як розповідають про цю схему, вони їхали, знімали валюту зі своїх рахунків, поверталися в Україні і обмінювали її за курсом 35-36 гривень. Тобто, розуміємо, мали собі ну, ще такий прибуток. Тому, можливо, ще й з цим пов'язано, що Національний банк фактично ну, зняв ці обмеження. Ну, якщо є така проблема, то треба навпаки закривати подібні шпарини, а не відпускати курс. Тобто, якщо була проблема з картками, то треба було ввести там, скажімо, додаткові комісії, наприклад, по карткових операціях, які б знівелювали цю курсову різницю. Але ми бачимо, що коли обмеження зняли, то готівковий курс різко зріс, і різниця між безготівкою і готівкою ще більше зросла. Ви знаєте, мушу запитати, а чи відчутно на ось нашому ринку готівковому підтримка з-за кордону? Тому що завжди всі, от так ми зараз говоримо, 5 мільйонів українців поїхали, а є ще ж та діаспора, яка залишилася жити в Італії, в Іспанії, в інших країнах, яка підтримує українців тут. І гроші таки надсилає в Україну. Чи є це певним таким, знаєте, моментом, за що люди нині живуть? Бо ми всі розуміємо, що сьогодні частина людей в простої, а частина просто має відрізані зарплати. Як ви думаєте? Так, звісно, це підтримує Україну, але теж треба розуміти, що виїхали з тих, хто виїхав, це в основному жінки і діти. Якщо, наприклад, їхні чоловіки працювали за кордоном, то тепер ці чоловіки, які раніше підтримали свої сім'ї в Україні і слали їм гроші, то тепер вони не присилають гроші в Україну, а дають ці гроші там своїм сім'ям за кордоном. Тому я, хоча Нацбанк не опубліковував офіційних даних щодо переказів грошей в Україну, але я прогнозую, що він суттєво знизився.
От ви знаєте, я не дарма сказала про те, як люди нині виживають. Багато хто нині з експертів говорить, що ми повернулися в 90-ті. Хто знає період там 95-го, 94-го року, 96-го, надскладний період був, коли середня зарплата, ну от плюс-мінус, я тоді ще не заробляла, становило 150-200 доларів максимум, ну і фактично люди виживали в цих умовах. Як ви дивитеся, наскільки нашу економіку відкинуло? Тому що є різні прогнози, як ми вийдемо з війни, як ми будемо своє ВВП повертати. Але ви, як експерт, як аналізуєте ситуацію? Ви знаєте, я, по-перше, тут не прив'язувався до ВВП, тому що ВВП – це є вартісний показник. Тобто, просто кажучи, зростають ціни, зростає ВВП. Тому сам по собі ВВП можна повернути досить швидко, але це трапиться за рахунок зростання цін і нарощування грошової маси. Але для того, щоб от відновити, скажімо, ті підприємства, ті житло, скажімо, зруйноване, інфраструктуру, на це піде дуже багато років і дуже багато коштів. І далеко не факт, що нам вдасться повністю ще відновити ту економіку, яку ми мали до 24 лютого. А от з приводу людей і їхніх зарплат, ось цей момент, дійсно в людей же ж стало набагато менше грошей. Я ось, наприклад, ви знаєте, просто запитаю, за що люди сьогодні, в принципі, мають жити і в кого там наскільки запасів ще залишилося? Це десь на який рівень ми вернулися назад? Ось як ви думаєте? 2000-х років, кінця 90-х? Ну, розумієте, тут порівняння в часі теж дуже важко робити, тому що в Україні є тіньова економіка, яка дає змогу частині наших людей виживати, і заробітчани, які теж дійсно підтримують свої сім'ї і економіку України. Я би все-таки не порівнював нинішню ситуацію з 90-ми роками. В 90-х ми мали ще гіперінфляцію, якої ми поки що, на щастя, не маємо. Що стосується доходів, то вони, звісно, стали нижчі, але от ви говорили 150-200 доларів, насправді зарплата пересічних українців була набагато нижча. Це було і 20-30 доларів. 50 доларів – це була вже досить непогана зарплата. В 90-х, я зрозуміла. Ми згадуємо той період, тоді була така зарплата. Так. Звісно, що і долар знецінився дуже сильно за цей період, в рази. Тому це все порівняти дуже таки важко. Звісно, що ситуація є вкрай несприятливою. Дійсності багато людей втратили роботу, бізнес. Також багато підприємств платять, скажімо, мінімалку чи там відправили відпустку своїх працівників. Тому, звісно, це дуже важко і люди дуже сильно потерпають. І сказати, що ця ситуація зміниться в найближчі місяці, то цього теж, на жаль, не відбудеться. Ви знаєте, багато хто каже, якщо ми зможемо отримати перемогу вже цієї осені, то нам швидше вдасться реанімувати нашу економіку і, знаєте, не настільки багато в часі відстати. Але говорять про те, що ми заходимо в дуже довгу фазу війни. А це ми всі розуміємо, наскільки це виснажує економіку. Ось навіть металургійна галузь, вона просто, як то кажуть, геометричною прогресією починає відставати. Адже ми всі починали з того, що ми навіть не маємо куди збувати свою продукцію. Як ви дивитеся на прогнози ось цією довгою фазою і все ж таки, дай Боже, з короткою фазою перемоги цієї осені? Що нам вдасться ось в цих моментах, як швидко повернути назад всю економіку? Кожен день війни наносить дуже величезну шкоду нашої економіки. І продовження війни на один день – це нас відкидає все далі і далі. І зменшує наші шанси повернути нашу економіку, якою вона була. На жаль, тут мої прогнози теж невтішні, тому що Росія не відмовляється від своїх планів. Ми також не можемо йти на територіальні поступки, тому війна буде затяжною і далеко не факт, що вона закінчиться в цьому році. Тому весь цей час економіка буде і далі потерпати, і, на жаль, ми опинимось в дуже поганій ситуації. Я навіть боюся
собі уявити, що буде потім. Тому давайте доживемо до того часу, давайте. До перемоги, і там будемо. Ви знаєте, в мене є втішення тим, що нам дають гроші з-за кордону, так, ось умовно, ось там хтось говорить, там 1 мільярд євро з Німеччини, 5 мільярдів євро, 5 мільярдів доларів нам вартує покриття ось тієї дірки в бюджеті, яка нам приходить кожного місяця. Тільки 5 мільярдів на те, щоб покрити ось різні соціальні виплати. Я просто, ви знаєте, що переживаю? Чи не доведеться Україні ці гроші повертати? Тому що я так розумію, що ось ця зовнішня позика, яка йде в світі, ми її ще й повертаємо потрошки з нашого бюджету, правильно? Її ж ніхто не забрав. Це за попередні роки, я маю на увазі, те, що ми напозичали в МВФ, правильно? Так, не тільки в МВФ, у нас є великі борги за державними облігаціями, номінованими в валюті, тобто борги наші дуже великі, вони були великі, тепер вони будуть колосальні. Що стосується те, що ви говорите про 5 мільярдів доларів, які нам потрібні щомісяця, то я розумію, звичайно, пана Марченка, тому що вони хочуть отримати побільше грошей за кордону. Але річ в тім, що ми не виплачуємо нашим пенсіонерам чи нашим бюджетникам зарплати чи пенсії в доларах чи євро. І, тобто наші соціальні виплати, зарплати наших бюджетників зовсім не залежать від допомоги за кордоном. Це робиться за рахунок емісії Національного банку. Друку грошей. Нам потрібна ця валюта для того, щоб збалансувати, власне, наш торгівельний баланс і покрити дефіцити, не допустити там сильної девальвації гривні. От власне до чого це все зводиться. Що стосується проблеми боргу, проблема боргу є. І я думаю, що все-таки Україну буде очікувати дефолт з зовнішніми зобов'язаннями. Річ в тім, що сам факт війни – це вже форс-мажорна обставина, яка дає взагалі-то змогу не платити по кредитам. Зараз Україна продовжує платити. Чому? Тому що ми дуже сильно залежимо від цієї закордонної допомоги. І зупинка платежів, оголошення дефолту, вона може призвести до суттєвого скорочення такої допомоги. Але очевидно, що після війни це питання постане, і іншого виходу у нас просто не буде. Ви знаєте, пан Олександр, на сам кінець у нас літо стартує, і ми на періоді нового сезону, такого, знаєте, завжди дуже яскравого, смачного і солодкого, але тепер трішки з такою гірчинкою війни і присмаком, дуже печалі такої великої, сумної, що ми, ну не знаю, опинилися в надскладних життєвих обставинах. Що би ви сказали нашим людям? Тим, хто має гроші, їх берегти в євро чи в доларах, тим, хто хоче брати кредити і оплату частинами, брати чи не брати, ну і зрештою, чи бігти сьогодні по гречку, поки вона ще по 89? Що ваші поради? Що стосується продуктових запасів, то я вже казав, довгострокові продуктові запаси треба робити. Крупи, макаронні вироби, олія, там, сіль, борошно і так далі, це, звісно, ці запаси, як тільки є можливість, треба робити. Що стосується зберігання грошей, то очевидно, що гривна, вона буде далі знецінюватись, і тому сенсу зберігати в ній кошти немає. Є долар, є євро. Особисто я поки що бачу тенденцію до посилення долара, хоча там є досить висока інфляція, проте а в Європі вона теж приблизно на такому ж рівні. Але Федеральна резервна система США робить зараз заходи, щоб побороти інфляцію, це зростання відсоткових ставок, скорочення грошової маси і так далі. Це повинно дати в ближчі місяці можливість знизити суттєво рівень інфляції і зміцнити долар. Поки що і була тенденція зміцнення долара по відношенню до того ж євро та інших валют. Тому я би рекомендував в більшій мірі саме долар. І за кредити в банках, про оплату це частинами, їх повернули. Кредити, звичайно, беріть. Тому що перше, що ці гроші будуть знецінюватись, і цілком імовірно, що темпи знецінення будуть вищими, ніж ставка по кредитах.
Тому ви виграєте від цього. Дякую вам, пан Олександр, за прогнози. Різні ми сьогодні точки зору з вами обговорили. Ви знаєте, я надіюся на втішний прогноз, що перемога буде за нами, і ми якось швидко з іноземними інвестиціями відбудуємо Україну. Так що дякую вам, що були з нами на скайп-зв'язку. Дякую вам. Нагадаю, що говорили про усі економічні виклики, і, зокрема, про ситуацію в портах, і не тільки, і про інфляцію, яка, ось, не знаю, вже є, але ще може й бути більшою. Говорили з Олександром Хмалевським, він експерт і кандидат економічних наук. В ефірі 12-го каналу був на скайп-зв'язку. Як бачите, продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Будьте з 12-м каналом.